Але тим часом продовжимо говорити про цю тему, зокрема про те, чому стався нещасний випадок, які версії того, чому так затягнулася реанімація. Про все це поговоримо із Вадимом Суховатенко. Це заступник директора Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф міста Києва. Добрий день вам, пане Вадиме. Добрий день. Ви скажіть, будь ласка, коли вам надійшло повідомлення про такий стан, нещасний випадок у спортклубі, як скоро відреагувала служба швидкої допомоги і приїхала на місце? Ну, виклик надійшов на швидку допомогу 21 годині 42 хвилини вчорашнього дня, 14 червня. Відповідно, було направлені дві бригади з різних точок, яка найближчим знаходилась до даного пацієнта. Перша бригада прибула через 10 хвилин до Спортлайфу, будівлі Спортлайфу. Угу. Тобто ця інформація, що спочатку прибули медики, які не мали засобів реанімації. Це не тому, що от некваліфікована якась бригада приїхала, просто ті, які найближчі, щоб скоротити час приїзду, правильно? Так, були направлені дві бригади, тому що в найближчому відділенні не було вільних бригад. І тому направлені, оскільки виклик був критичним, то були направлені дві бригади. Перша просто приїхала раніше. Оба виклики поступили в один і той же час, 21 година, 42 хвилини. Добре, а тоді, коли вже приїхала інша карета швидкої, яка вже могла надати повноцінну реанімацію, є інформація про те, що не працювала вся необхідна апаратура і той же дефібрилятор. Це правда? Ну, це обидві бригади мали обладнання, яке необхідно для надання допомоги цьому пацієнту. Так. І відповідно, ну, пояснювати, чому не використовувався дефібрилятор, я не можу, бо це моя медична таємниця, але для якби були показання для його застосування, він був використаний. Ну, ми не звинувачуємо, лише хочемо уточнити або з'ясувати, тому що якщо шириться така інформація і люди можуть звинувачувати медиків, то хочемо почути інформацію про те, якщо справді обладнання було справне і все було гаразд, то так, є ж показання тоді, коли дефібриляція не потрібна. Але все було справне у каретах швидкої допомоги. Так, техніка працювала. Так, це необхідне обладнання було. Ну, добре, а що тоді? І було в справному стані. Добре, а що тоді відбувалося на місці? Який стан кваліфікували медики, коли приїхали? Що відбувалося на той момент? Хто надавав допомогу цьому чоловікові, чи ніхто цього не робив? І які вже, власне, заходи вживали медики, коли прибули? Ну, дивіться, які заходи вживали медики, я повідомити не можу через те, що це моя медична таємниця, які лікувальні заходи проводились. Щодо надання допомоги оточуючим, ну, на жаль, я таку інформацію не розполагаю на даний час. А скільки часу вже був без свідомості той чоловік на той момент, коли приїхала швидка? От за тими золотим вікном реанімації, ще були шанси його врятувати? Чи він вже занадто довго був без показників життя? Це має сказати судмедексперт, я не можу відповісти на це питання. Так чи інакше, ну, 10 хвилин пройшло від моменту виклику. Але ж ми не маємо інформації, коли саме відбулася зупинка дихання, серцевої діяльності, якщо так. Ну, уточняємо саме ці моменти, ті, які ви зафіксували. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, немає точної інформації, але принаймні та, яка офіційна для медиків. Ясна річ, що коли приїхали, тоді і почали допомагати. Ну що ж, спасибі вам за ці коментарі. Більше подробиць будемо пробувати дізнаватися також про обставини. Сподіваємося, що ми зв'яжемося також із представниками спортклубу, поговоримо ще й з фітнес-тренером обов'язково про те, як уникати взагалі таких ситуацій, чому взагалі могла виникнути така проблема. Ну, а поки нагадаємо, що говорили ми із Вадимом Суховатенко, це заступник директора Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф міста Києва.